Україна без жіночої дискримінації. У Кропивницькому відбувся інформаційно-просвітницький форум, присвячений питанню гендерного балансу в Україні в умовах євроінтеграції. Захід у своїх стінах приймав Донецький університет внутрішніх справ. До участі долучились влада, освітяни, правоохоронці, науковці та студенти. Обговорили аспекти гендерної рівності в освіті та механізми впровадження гендерних ініціатив в освітнє середовище. За підсумками форуму, учасники сформували резолюцію, яка слугуватиме дорожньою картою для створення освітнього простору з нульовою толерантністю до жіночої дискримінації. Спікери форуму переконані, філософія гендерної рівності має реалізовуватись в усіх прошарках суспільства. А жінки та чоловіки користуватись рівним обсягом прав незалежно від їхнього статусу та роду діяльності. Крім того, гарантування гендерного паритету в усіх сферах – одна з вимог для вступу України до Євросоюзу. Ми в тому році вже ратифікували Стамбульську конвенцію, це був серйозний крок, за нього боролися жінки і чоловіки на різних рівнях і досить таки довго. Це досягнення відкрило нам шлях до впровадження гендерних ініціатив, до впровадження різного роду проєктів, які будуть стимулювати наш вхід до Європейського Союзу. І є, звичайно, що є певні вимоги, які ми маємо відповідати. Це гендерний баланс, гендерна рівність. У нас за останні 20 років стрибок в дотриманні гендерного балансу саме в наших стінах університету. Ну, за всіма позиціями, це і науково-педагогічний склад, і здобувачі вищої освіти, ну, плюс 30% це мінімум. Там величезна кількість. Крім цього, дуже важливо, і мені дуже приємно про це казати, що серед керівників закладу на різних рівнях, від керівників кафедр до керівництва університету, у нас також дівчата обіймають відповідні посади.